Агроном Андрій Шевчук доглядає у Теофіполі за теплицею. Чоловік розповідає, у ній вирощують, зокрема, розсаду солодкої кукурудзи, капусти та огірків. Є різні помідори, є, наприклад, ті самі, як кажуть, чері, є бичаче серце, тому що є великі, є малесенькі. Хтось любить більш солодші, більш кисліші помідори, тому ми їх висаджуємо. 35 тисяч стеблин розсади овочів планують виростити та роздати жителям Теофіпольської громади, розповідає керівниця громадської організації «Молодіжна рада Теофіпольщини» Вікторія Налімова. За її словами, якщо зійде та приживеться все насіння, а це 50 тисяч, надлишок вирощуватиме, а згодом реалізує комунальне підприємство. Серед зареєстрованих 540 домогосподарств, 530 із них – це домогосподарства, які вирощують овочі для власних потреб, для власних сімей – і 10 домогосподарств, які вирощують овочі вже на базі фермерських своїх господарств або особистих селянських господарств. Такий хаб розвитку овочівництва створили в Теофіпольській громаді задля продовольчої безпеки, розповідає селищний голова Михайло Тененев. Для цього встановили теплицю, її придбали за кошти іноземних донорів. Витратили на це 1,5 мільйона гривень. В ці кошти входить навчання. Це там певна кількість навчань для агрономів, для працівників, для людей, які будуть вирощувати цю розсаду, вже продукти вирощувати цієї розсади. Селищна рада виділила земельну ділянку під теплицю. Насіння, зокрема, а також торф, касети для насіння закупили за гроші громади, каже Михайло Тененев. Ще важко порахувати, проєкт ще не завершений, він ще на стадії реалізації. Проєкт створений задля підтримки України. Надали таку допомогу 4 громадам, каже керівниця проєкту «Хаб розвитку овочівництва» у Теофіпольській громаді Ірина Скуратко. Розповідає, чому обрали такий напрямок для цієї громади. Це саме програма «Юліт з Європою», яка допомогла нам його втілити в життя. Громада вже мала напрацювання у формі програми продовольчої безпеки через те, що багато частин південної території України на сьогодні є непридатними або окупованими. Для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку на наших тилових частинах країни. Відповідно до проєкту, говорить Михайло Тененев, цю розсаду жителям громади роздадуть безкоштовно. Ми маємо роздати, і ці люди мають цю продукцію виростити і спожити, мати можливість дати переселенцям, мати можливість дати на Збройні Сили. Замовила розсаду овочів жителька Теофіпольської громади Наталія Довжук. Жінка розповідає, має велику родину. 4 чи 5 видів я замовила – огірки, помідори і капусту. У мене велика родина, 2 діток, які проживають у столиці, вони потребують моєї допомоги. На 3 сотки помідорки, перші огірочки і капуста пізні. Всі люблять їсти і всім даю, і на допомогу армії даю завжди. І капусту, і картоплю, і помідори консервовані. Площа теплиці 500 квадратних метрів. Її встановили та доглядають розсаду працівники комунального підприємства «Теофіполь-Лісвод», розповідає його директор Юрій Мельник. Даний вид металоконструкції нам дозволяє розширювати теплиці. Тобто ми паралельно цій представляємо наступну теплицю до торця, і вже на наступний рік, я думаю, по прогнозам, ми вже за власними силами, за власні кошти зможемо будувати ще одну. Як каже Юрій Мельник, загалом на цій площі землі можна встановити 4 теплиці та вирощувати розсаду вже на продаж. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.